Пане Олеже, а если даже предположить, что Украина устанавливает украинский контроль над украино-российской границей, идет демилитаризация этих территорий, можно ли говорить, хоть послезавтра, если это произойдет, можно ли говорить о проведении выборов на этой территории, учитывая, что она находилась под оккупацией на протяжении 6 лет, и, понятно, люди там подвергались пророссийской пропаганде? Насколько это безопасно? Це дуже складне питання, тому що направду є два підходи взаємовиключних. Перший підхід, який говорить, що будь-які вибори можуть відбутися тільки після повернення нормальної життєдіяльності на цих територіях, і відповідно, коли відбудеться детоксикація від пропаганди, від економічних впливів, коли буде підчищена агентурна мережа впливу, оскільки зрозуміло, що будь-який відступ завжди супроводжується створенням власних консерв, так званих консервованих агентів впливу, тощо інфільтрацією. Лише після цього. І це має під собою аргументаційну базу. Є друга позиція, що процес виборів може бути одним з елементів програми реінтеграції, і відповідно виборчий процес може якраз акселювати, себто посилити і прискорити процеси реінтеграції, коли він є контрольованим з точки зору організації і з певними, скажімо, червоними лініями навкруги. Себто, наприклад, коли мова йде про окуповані території, і тут одним з аргументів для цього сценарію є те, що йде мова виключно про вибори місцевої влади. Навіть не обласної, навіть не регіональної. Це максимум громада і район. Вище цих виборів відбутися не може. Тобто не йдемо ні про президентські вибори, ні про парламентські, ні про обласні вибори. В такому випадку всі ті негативні наслідки, які є на цих територіях, вони, в принципі, консервуються і на рівні цього самоврядування, не виходять за рамки, але сам процес виборів, він може простимулювати певні процеси демократизації на цих територіях, себто виходу з російських наративів і з російських практик політичних. Тому, направду, все буде залежати від того, як це буде влаштовуватись. Тому що, знаєте, це зараз як відповідати на питання, чи при хворобі треба пити пігулку. Дивлячись, яку пігулку, коли, яким чином. А мы знаем, о каких именно выборах шла речь из уст Леонида Кравчука? Наскільки мені відомо, йде мова якраз про вибори локальних місцевого самоврядування. Тобто обласний рівень точно Україна не буде проводити на цих територіях, так само, як і парламентські, президентські. І отут, скоріш за все, будуть діяти і певні обмеження. Принаймні те, що обговорюється в експертних колах, що дійсно парламентські і президентські вибори на цих територіях проводити до завершення етапу реінтеграції було би небезпечно для української державності. Тому що в такому випадку це дати просто де-факто Російській Федерації частину власного суверенітету з точки зору вибору українського майбутнього. Але місцеві вибори, тобто обрання місцевої влади, адміністрації тощо, на цих територіях могло би відбуватися, якщо там діє українська влада, український закон, юстиція, якщо це дійсно змагальні вибори, які підтверджують ОБСЄ, відповідають копенгагенським умовам.